У Чернівцях планують розірвати майнові відносини із церквами Московського патріархату. Чернівецька міська рада хоче припинити право постійного користування землею 20 релігійним громадам УПЦ МП. Як повідомив міський голова Роман Клічук на своїй сторінці у Фейсбук, відповідне рішення підготував департамент урбаністики та архітектури. Його розглянуть на найближчій сесії міськради. Роман Клічук наголосив, цей крок логічний і правильний. Утім, проблему існування релігійних організацій, пов'язаних з окупантами, він не вирішить. Таке право має виключно громада. Під коментарями у соціальних мережах чернівчани активно підтримують рішення і сподіваються, що депутатський корпус таки затвердить його. У Чернівцях церкви Московського патріархату займають площу майже 14 гектарів.